Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 грудня. Сьогодні у випуску. Бюджет міста на 2019 рік прийняли депутати міськради. Чиї пропозиції врахували, а про чиї – забули. Звичайне диво. У Сумах у рамках благодійної акції придбали обладнання для дитячої лікарні. День Святого Миколая в обласному центрі урочисто відкрили головну ялинку. Суми з бюджетом. Депутати прийняли головний фінансовий документ міста 33 голосами. Обсяг кошторису збільшили на 653,5 мільйони гривень. Дохідна частина місцевої казни наступного року становитиме 3 мільярди 135 мільйонів гривень. Сесію День Святого Миколая починають із затримкою. На 9 годину ранку в залі присутні лише 18 депутатів. Міський голова проводить реєстрацію вдруге, кворуму знову немає. Лише з третьої спроби за присутності 24 депутатів 51-ту сесію 7-го скликання відкривають. Та замість того, аби одразу розглядати найважливіше – бюджет, за яким має жити місто наступного року, депутати приймають вітання від учнів училища мистецтв та культури імені Бортнянського. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома? Віддячивши щедрувальникам, півгодинний міні-концерт продовжують вітаннями депутатів-іменинників та врученням диплому Сумській міській раді за друге місце в конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування» за впровадження STEM-освіти в міських школах. Зрештою, після майже годинного відступу – до роботи. На порядку денному 169 питань. Їх беруть за основу. Потім ще 30 хвилин формують у пакети. Після голосування за депутатські запити – на обговоренні розгляд петиції про передачу будівлі 4-ї школи гімназії «Просперітас». Але спочатку була петиція школи на підтримку цієї школи, і вони набрали голоси буквально, я наскільки знаю, чи день, чи два. Ця петиція висіла до останнього дня, скільки там, наскільки на місяць вона розрахована, чи на 60 днів. І виходить, по тій петиції чогось ми взагалі рішення не виносимо. А тут, якби я так вважаю, правоохоронні органи не взялися, то, мабуть, би сьогодні і пішла школа вибачити з молотка. Міський голова хоче почути позицію профільного управління. Антоніна Данильченка категорично проти передачі приміщення. На даний момент працюємо питання спільно із спонсорами для того, щоб проводити. Багато вже підключилося людей. Звичайно, якби була менша ціна, а не такої великої кількості мільйонів, то, мабуть, би місто могло давно відремонтувати цю будівлю. І дітям були б комфортніші умови, ніж вони зараз навчаються. Будівля має залишитися місту. Як архітектурна пам'ятка в першу чергу. Депутати ж цікавляться планами мера щодо будівлі 4-ї школи та обсягом асигнувань на проектно-кошторисну документацію щодо її ремонту. Олександр Лисенко говорить, коштів не передбачено, але робити щось треба. Ми от вчора прийняли таке рішення, все ж таки треба готувати відповідне звернення. Воно неодноразово у нас вже було до депутатів Верховної Ради щодо їх можливості включити в програму реконструкції як історичну пам'ятку дану школу. І було відповідне погодження. Ну зараз поки що не знаємо, яким чином вирішено чи не вирішено. Сьогодні, звітує міський голова, на об'єкті змінюють охорону, а в плани радить закладати мінімум 30 мільйонів, аби не розтягувати роботи на декілька років. А ще пропонує звернутися до організації підприємств, які раніше брали участь у будівництві об'єкту. У нас дві таких знакових пам'ятки. Та, що на Троїцькій, вже 6 років заморожена. Може ж тоді нам треба оприділити сроки, якщо ми за год, два, три, 10. Не зможемо, бо ми будемо так розмовляти 10 років, 15, 20. Скільки будівля стоїть на Петропавловській років? До 15. Ну, от, 15 років стоїть. Директора школи спитати, знаєте, скільки? От у мене таке складається враження, що ми сам не гам і другому не дам. Якщо ми не можемо щось зробити, якщо у нас не вийде, тоді що, воно буде стояти і розрушатися? Мені здається, що повинні ми його добудувати в шану Героя України. Аніщенко, який не тільки навчався, але й він працював в цій школі вчителем. Розумієте, він розпочинав свою навіть трудову діяльність вчителем. І мені здається, що ми не можемо на сьогодні Героя України, їх у нас в місті всього два, не так багато. А Аніщенко – це перший, який загинув у нас в місті.
то я хочу до вас звернутися від імені свого, батьків, учнів, батьків Олександра Аніщенка, дружини, доньки, все-таки відмовити в передачі, тому що ця передача незаконна. Депутати міської ради вирішують відмовити у підтриманні петиції. Проте з ентузіазмом обговорюють головний фінансовий документ міста, який пройшов профільні комісії та виконком. Бюджет Сум на 2019 рік буде більшим на 653,5 мільйони гривень. Його дохідна частина – 3 мільярди 136 мільйонів 700 тисяч гривень. Більше 100 мільйонів передбачено на освіту, понад 130 – на медицину, на ремонт доріг – більше 200 мільйонів, 126 мільйонів – на будівництво у місті, зокрема садочки. Також закладено 25 мільйонів на утеплення садків та 25 – на придбання транспорту. Це за рахунок кредитування Європейського інвестиційного банку. Міський голова пропонує голосувати. Всі, хто хоче щось зробити, можуть зробити це шляхом натискання кнопки, як депутата, шляхом подання пропозицій і шляхом участі в тих 30 програмах відповідними пропозиціями, рішеннями, по яких ми з вами працюємо згідно програмно-цільового методу управління нашим містом. Проте у депутатів є питання. Підготуйте мені як депутату відповідь. Скільки пропозицій було, які вони були і які враховані, що саме головне, то, що громада вам казала. Прийдя до влади 4 роки тому, я б на вашому місці розробив би стратегічний план розвитку міста на 10 років вперед і розподіляв би бюджет не за власним розсудом, а згідно плану розвитку. І виділяв депутатам, любим друзям щороку не сотні мільйонів гривень, а по принципу всім однаково на всі райони міста. Тому що бюджет міста Суми – це не ваш власний бюджет, а це бюджет платників податків, громади міста Суми. Депутат від Добровільної Дмитро Наталуха аналізує звернення жителів свого мікрорайону. БМВК номер 16 – 900 тисяч гривень. Про це вже 2 роки говоримо, щоб повноцінно запрацював садочок. Були звернення батьків і на Войтенка, і на вас. В бюджеті нуль, не пріоритет для міського голови. Відповідь ось прийшла. По машині для дітей-інвалідів в НВК номер 16. Мотричка підписала. Коштів немає, нуль, не пріоритет. Немає коштів в бюджеті ні на реконструкцію колишньої котельної під муніципальний спортзал, ні на утеплення бібліотеки, ні на центр догляду за тваринами. Це для вас не пріоритет. Так може ви тебе з Єременка, з журбою, закатуйте рукава, йдіть туди, в притулок працюйте. Возиться бак дохлих. Що це за відношення? Оце ваш пріоритет, оце ваша стратегія, оце ви такий стратег класний. В принципі, я не бачу себе тут взагалі в сесійній залі. Чого мені сюди ходити? Я ні на що не впливаю, не хочу ні на що відповідати. За 3 роки мене вже нудить від вас. Я кожен свій проєкт починаю з того, що грошей немає. Депутат покинув сесійну залу, решта проголосували за основний фінансовий документ зі змінами і пропозиціями. Бюджет підтримали 33 депутати. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Третього грудня у Сумах урочисто відкрили міст по вулиці Горького, який кілька місяців був на ремонті. Відтоді протягом 2 тижнів у відбійник врізалися 2 автівки. Сьогодні повз нововведення не проїхав тролейбус. Жінка, керуючи тролейбусом, не дотрималась безпечного інтервалу, після чого допустила наїзд на відбійник мосту. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, автомобіль та відбійник мосту отримали пошкодження. Танцювальні майстер-класи, виготовлення новорічних прикрас, святкова вистава і тематична фотозона. У День Святого Миколая у театрі імені Щепкіна відбувся традиційний захід «Діти дітям». Найменші гості свята добре знають, що треба робити, аби на Миколая знайти під подушками омріяні подарунки. Я дуже гарно вчилася, заробляла багато оцінок. І допомагала мамі, татові, бабусі. Треба себе добре вести протягом року. Я себе хорошувала. Що подарувала? Він мені подарував
ігру і дельфінчика м'якого. На святкування до театру імені Щепкіна запрошені діти із малозабезпечених сімей та будинків-інтернатів. Майстер-класи та яскраві виступи для них організували вихованці обласного центру позашкільної освіти. Захід «Діти дітям» – це не лише традиція, а й символ дружби, милосердя і добра. Це подвійно приємно нам, оскільки самі діти для себе організовують велике свято і виступають дитячі колективи. А ми, дорослі, допомагаємо це організувати. Я думаю, що цей такий день, День Святого Миколая, діти мають відчувати наше подвійне тепло, увагу, оскільки діти всі вірять в те, що Святий Миколай приносить їм радість, приносить їм подарунки. Я думаю, кожен з діточок сьогодні під подушкою отримав свій подарунок. Я хочу побажати щасливого дитинства, всього-всього найкращого, щоб у дітей була можливість навчатися, відпочивати, отримати гарні подарунки. Ну і, звичайно, бути слухняними і поважати дорослих, любити своїх батьків і поважати їх. Для маленьких гостей на сцені театру Щепкіна святкова вистава «Лускунчик в пошуках нової зірки». Сьогодні вони разом з Лускунчиком будуть подорожувати в країну казкову і будуть шукати різдвяну зірку. І ми дуже сподіваємося, що після того, як вони її знайдуть і задумають новорічні бажання, обов'язково ці бажання здійсняться. Окрім цього, всі учасники свята отримали солодкі подарунки від Святого Миколая. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Допомагати просто. Це довели понад 50 тисяч людей, які долучилися до благодійної акції «Приватбанку». Звичайне диво. Цього року «Приватбанк» виділив понад 2,5 мільйони гривень, щоб придбати для дітей необхідні ліки. А для медичних закладів України – сучасне обладнання. Оновили і відділення інтенсивної терапії новонароджених Сумської обласної дитячої лікарні, де перебувають недоношені діти. Цей апарат – це інфузійний насос, який дозволяє робити внутрішньовенні вливання новонародженій дитині з маленькою масою при народженні дозовано. Він рахує від 0,1 мл на годину введення. Другий апарат – це пульсоксиметр з функцією Масімо. У нас такого ще немає. Це досить сучасний апарат. Він вимірює частоту серцевих скорочень і насичення крові киснем. Такий пульсоксиметр та шприцевий інфузійний насос використовують у реанімації для немовлят, які народилися передчасно та мають вагу тіла нижчу за норму. Апарати, розповідають лікарі, працюють у парі. Спершу пульсоксиметром вимірюється насиченість кисню у крові дитини, далі насосом вводять необхідні дози медичних препаратів. Шприцевий насос має два канали, тож водночас може працювати одразу для двох немовлят. Це обладнання дійсно дуже необхідне, тому що реанімація новонароджених – це особливе відділення, де лікуються найменші діти. Маленька дитинка, яка була у нас у відділенні, це дитинка з вагою 620 грамів, це надмала вага. Тому для таких дітей, для дітей з такою малою масою, для недоношених новонароджених дітей – обладнання повинно мати надвисоку точність, і це саме воно. У відділенні інтенсивної терапії новонароджених 9 ліжок. Вести малюкам необхідні препарати з майстерною точністю без таких приладів неможливо, говорять лікарі. Попереджує, по-перше, смертність, по-друге, інвалідність, попереджує неврологічні порушення в подальшому. Вартість пульсоксиметра і насоса – 121 тисяча гривень. Таке ж медичне обладнання отримали ще 10 лікарень України. Долучитися до акції «Звичайне диво» і почати новий рік із добрих справ може кожен клієнт «Приватбанку». Усе, що потрібно – зареєструватися на сайті та розрахуватися карткою в магазинах, кафе та інших закладах. Суть цієї акції в тім, що кожен, хто розраховується картками «Приватбанку» у торгівельній мережі, 1 гривню відшкодовує на благодійний фонд. За цей місяць долучилося більше ніж 50 тисяч осіб, які підключилися до цієї акції. Це невелика кількість, враховуючи те, що банк кожну добу обслуговує 5 мільйонів транзакцій, то 50 тисяч, повірте, невеликі цифри. Акція «Звичайне диво» – частина благодійного проєкту «Приватбанку. Допомагати просто». Завдяки ініціативі, яку підтримали клієнти банку, минулого року в обласній дитячій лікарні встановили гематологічний аналізатор для проведення швидкого та якісного аналізу крові. А маленьких пацієнтів медичних закладів області привітали подарунками до нового року. Цю акцію вирішили зробити традиційною.
обов'язково відвідаємо дітей, які знаходяться в лікарнях на стаціонарному відділенні, які не можуть святкувати Новий рік у сімейному родинному колі. І ми їм зробимо обов'язково подарунки у палатах, де вони знаходяться 1 січня. Така акція від Приватбанку і Мастеркарда відбудеться обов'язково. Долучатися до добрих справ запрошують усіх бажаючих, адже допомагати тим, хто цього потребує, насправді дуже просто. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. На Миколая своїх підшефних привітали і сумські енергетики. Із подарунками завітали до Штепівського навчально-реабілітаційного центру. Сьогодні там навчається 101 дитина, із яких 9 – дошкільнята. На подвір'ї Штепівського навчально-реабілітаційного центру панує справжня зимова казка. Новорічно-різдвяних свят діти чекають з особливим відчуттям. Із запашним короваєм у руках та щасливими посмішками запрошують гостей на зустріч із святим Миколаєм. Аби він завітав, малеча має проявити свої найкращі якості і бути слухняними. І залишили тільки нові для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасться, а тим лінивим, що не вчаться. Та як запевняє штепівська малеча, вчитися вона любить. Я люблю решити математики, але в мене хорошо виходить. Якщо виходить гарно танцювати і співати, ласкаво просимо на сцену. Показати на широкий загал свої таланти виходять яскраво вбрані казкові персонажі. Особливо зворушливий момент святкування – танок сніжинок. На відміну від добрих і тендітних помічниць зими, інша героїня казкової історії має за плечима чималий досвід поганих справ. Ефектна поява лісової жительки викликала у малечі посмішки, аби сподобатися глядачам, бешкетниця доклала зусиль. Я Баба Яга. Оце юбку просто порізали і пришили. Казка вчить малечу добру і правильним вчинкам. Зрештою, навіть чортеня і Баба Яга відмовилися від злих намірів заради зустрічі з святим Миколаєм. Від нього дітям не лише подарунки, а й теплі слова побажань. Мамі й татку помагайте, менше в себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте і про мене не забудьте. З Миколаєм вас, малята! Головне, дитяче свято року не обходиться без сюрпризів. І старші ждуть Миколаї. Завжди дають всім подарунки, коли слушають діти. Постійними гостями заходу є сумські енергетики. Багато років тому вони взяли опіку над школою-інтернатом. Нині є шефами новоствореного навчально-реабілітаційного центру. Напрямок реформ в галузі освіти передбачає ліквідацію інтернатних закладів. Дітей виводять на інклюзивне навчання або ж створюють аналогічні заклади, які надаватимуть спеціальні послуги. Наш заклад працює з дітьми, які потребують особливої уваги. Ми надаємо корекційні послуги, реабілітаційні послуги. Працюють дефектологи, практичні психологи, соціальні педагоги. І плануємо з нового року розширити спектр медичних послуг. Сьогодні у Штепівському центрі навчається 101 дитина, з них 9 дошкільнят. Попереду у вихованців ще тиждень навчання, після цього – довгоочікувані канікули. Ми чекали свято, це дуже довго, і ми дуже раді, що воно до нас прийшло. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Головна ялинка Сумщини від сьогодні сяє святковими вогниками. Традиційно її урочисте відкриття припало на 19 грудня. Про що мріють сумчани, які прийшли на свято, і хто виступив у ролі святого Миколая? Дивіться далі. Сумчани збираються на центральній площі міста. Коли замерехтять вогники й гірлянди, розпочнеться цикл новорічно-різдвяних свят. Адже урочисте відкриття головної ялинки області завжди відбувається 19 грудня, у День Миколая. А це чудова нагода попросити у святого здійснення своєї мрії. Про мир, звісно, ж во всьому світі, про щастя, про здоров'я. І про любов. І про любов. Саме головне, ми мріємо про любов. В новому році я мечтаю про те, щоб всі мечти збивалися, щоб дітки всі були здорові, щоб закінчилася війна. Про те, що закінчиться війна, вибори пройдуть мирно, ну, про все добре. Я займаюся IT-технологіями, мені б хотілося розвиватися також далі у цій сфері. І я збираюся в квадрокоптер, хотіла б далі його розвивати
свои вмения. Про мир во всем мире. Это самое главное, чтобы дети были здоровые. А все остальное купим. Чтобы хорошие подарки были. Елка в этом году дуже хорошая. Что мы вам скажем, ребята? Мы разочарованы. Такой гадкой елки мы нигде не видели. Вот, пожалуйста. С каждым годом все хуже, хуже и хуже. Это нам это нигде не покажут. Аби настрій Лілії Яківни та Жанни Степанівни не передавався іншим, на сцені розгортається справжня новорічна історія. Роль Миколая сьогодні виконує очільник Сумщини. Так сталося, що мене назвали теж Миколай, тому маю всі повноваження. І хотів би, щоб в цей день Святий Миколай берігав нас, головне наших діточок, тому що Святий Миколай завжди був покровителем дітей. Щоб всі мрії збувалися, щоб над нашою областю, над нашим містом, над нашою країною було мирне небо, щоб ми відсвяткували всі новорічні різдвяні свята, і у нас в наступному році був мир, злагода, щоб все у нас було добре. Урочиста мить настає. Ялинонька, світи! Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою і лише добрих новин. До зустрічі!